Фаворити 2025 – найкращі продукти, що я спробувала за цей рік, і деякі з них вразили мене, хоча я і не робила на них ставок, уявляєте? Тобто в нас тут будуть такі міні-відкриття. Сьогодні я покажу вам не лише косметику, це перше відео на моєму каналі, де я вам буду показувати не лише косметику, але мені захотілося поділити з вами більшим. Ми поговоримо сьогодні і про догляд, і про волосся, і навіть про парфуми. Тому, якщо вам цікаво, що дійсно вартує ваших грошей, що дійсно вартує вашої уваги, то продовжуйте дивитись. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І таким чином ви його підтримуєте. І це останнє відео в цьому році, тож мені б дуже хотілося б, щоб воно зібрало якомога більше переглядів. Знаєте, щоб такий трошечки підсумок мій косметичний Ютуба теж був трошечки більш святковим. Тому, якщо ви хочете мене привітати, це буде найкращий спосіб це зробити. І я вам щиро дякую, якщо ви це зробите. Ну, а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, коли я почала збирати кошик з усіма продуктами, які мені сподобались за цей рік, я трошечки була у шоці, тому що мені захотілося вам показати і продукти для тіла, і продукти для волосся, тобто такі речі, які я вам зазвичай не показую тут на каналі. Канал все ж таки в нас присвячений саме декоративній косметиці, і в нас тут, я вам чесно скажу, дуже важкий кошик. Я не знаю, скільки він важить, але декілька кілограм точно. І, мабуть, я хочу з вами почати з самого основного, самого першого, самого головного – це догляд. Я якось дуже рівно відносилась до бренду Dr. Chart. Я в цілому приймаю корейську косметику, її існування, але якогось захоплення, як більшість жінок, чомусь не розділяю. Можливо, я ще не зустріла ті продукти, які могли б закохати мене. Але після цього продукту я почала купувати продукцію цього бренду, тому що те, що він зробив, це буквально магія. Я говорю про ось цю тканеву маску, і вперше, коли я нею скористалася, я подумала, що в мене з головою щось не так, і мене глючить, бо як це зморшки розгладились? Як це от заломчики, там зморшки якісь мімічні? Як таке може бути, що маска настільки напитала шкіру, що все це розгладилось? І я спробувала вдруге і вже так, роздивлялась себе біля дзеркала, фіксувала цей ефект, і вийшло те саме. Я почала купувати з цієї ж серії, але в них там є сіренька для пор, там ще різні. І от всі інші, окей, але магії я не побачила. Ця маска – це буквально магія. Звісно, що це не найдешевша маска, і кожен день такою користуватися, але, власне, і навіщо кожен день користуватись? Проте для якихось важливих подій, коли мені треба, прям встати і моє обличчя натягнути, зробити молодим. Ця маска – це просто скарб. Я нею користуюсь, я її люблю. У мене у ванні лежать її запаски. І просто я повторюсь, після цього продукту я почала розглядати цей бренд і купувати ще іншу їх продукцію. Настільки мене вразила ця маска. Наступний продукт для обличчя теж корейський і теж мене доволі сильно вразив. Це ось такі пілінг-пади від Medicure. І, знаєте, я з тих людей, які в цілому відносяться позитивно до пілінг-падів на холодну пору року, коли в нас трошечки пересихає шкіра, інколи це прям вихід. Але дуже багато пілінг-падів висушують шкіру і, травмують її. За цими пілінг-падами я такої історії не помічала. На підйомах ви можете бачити, як моя шкіра червоніше, але в мене дуже чуттєва шкіра, вона так буквально на будь-який догляд реагує, стає червоною, потім стухає. І от ці продукти, як на мене, одні з найбільш таких, делікатних, саме для того, щоб прибрати якісь зайві шелушіння на обличчі. І далі я хочу вам показати два косметичних продукти, які насправді здивували мене в дуже хорошому сенсі, які я використовую на повсякдення, але вони ще й дуже крута база під макіяж. Перше, це ось такий крем для очей від Origins. Якщо ви уважно подивитесь, він такий з персиковим підтоном, але ще й до цього всього
в ньому є окремі сяючі частки. Я зараз вам просто на одному оці продемонструю різницю. У мене сьогодні не дуже сильні синці під очима, але одні, коли вони в мене дуже сильні, це буквально магія. Цей крем, окрім того, що класно насправді доглядає, але ще й візуально, подивіться, просто бере і ці синці перебиває. Я вперше, коли спробувала, була дуже сильно здивована, що крем для очей може зробити щось подібне. Тобто в ньому, як на мене, ще окрім доглядової є якась, типу декоративної функції. Це складно назвати декоративною саме функцією, тому що це не косметика, це догляд. Але з ним зона під очима, якщо у вас вона з синцями, то це класне таке рішення для того, щоб ці синці нейтралізовувати. Я прям дуже його полюбила. Я думаю, ви бачили в кадрі, що там вже півбаночки нема. А враховуючи, що в мене кремів для очей дуже багато, це про щось та й говорить. І наступний продукт у мене трошечки побитий цим життям. Тут мала бути кришка, її нема. Він падав, але ви теж можете бачити, що тут лише половина залишилась. Знову ж таки, я повторюсь, в мене дуже багато догляду, я догляд міксую, і тому, коли якогось продукту половина, це дійсно показник, що я дуже активно ним користуюсь, що в мене тягнеться до нього рука. І це отака подвійна сироватка від Clarins, яка насправді мене здивувала тим, наскільки класно вона розглажує шкіру, наскільки класно вона її напитує. Шкіра одразу така пружна, така жива, така молода, я б навіть сказала. І при цьому це ще й офігезна база під макіяж. Ця сироватка в мене зараз витиснила навіть Night Repair від Estee Lauder. От настільки вона мені сподобалась. Я її наношу зазвичай, якщо без макіяжу, то на ніч мені дуже подобається. І якщо в день, то от саме в якості бази під макіяж на неї все красиво лягає. І саме цікаве, я потім вже дізналася, не знаю наскільки це правда, але говорять, що саме цією сироваткою користується Джей Ло на все тіло. Джей Ло, звісно, собі може дозволити, але я не уявляю, скільки таких баночок потрібно, аби використовувати на все тіло, тому що сироватка сама по собі дуже недешева, але це та сироватка, після якої я дійсно бачу результат. І я розумію, що моя шкіра зараз не в тому стані, щоб демонструвати саме доглядові продукти, але я думаю, ви все одно побачите різницю між самими першими кадрами і між ось цим. Шкіра насправді виглядає більш доглянутою, якби не мої нюанси, у виді якихось акне. Це б виглядало зараз просто фантастично. Шкіра така пружина. Обожнюю ці продукти. От прям кожен з цих 4 продуктів мій особистий must-have, які я насправді буду і оновлювати. Якщо ми говоримо за цю маску, я її вже декілька разів оновлювала, а всі інші, коли в мене закінчаться, я обов'язково їх оновлю, тому що я дійсно бачу результат. І так як ми почали говорити за догляд, я хочу закрити, категорію догляду. І першим я хочу показати ось такий крем для тіла. Я показувала його дівчаткам в своєму телеграм-каналі в пустих баночках. Це вже друга баночка. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб бути в курсі. І я не можу сказати, що цей крем робить щось таке для тіла, чого не роблять інші. Мені здається, будь-який більш-менш хороший по складу крем для тіла працює добре. Але цього крему настільки фантастичний запах, що я його повторюю лише через запах. Мій чоловік ніколи мені не робить компліментів, що я якось смачно пахну. З цим кремом я чую завжди від нього компліменти про те, що від мене дуже приємно пахне. Тому якщо у вас є змога, спробуйте цей крем, він справді неймовірний. Мені дуже він подобається. Він як крем сам по собі хороший, живильний, але цей аромат – це просто. І хочу також показати вам продукти для волосся. Я не знаю, наскільки ви не звертали увагу. Я постійно роблю якісь зачіски. І це не тому, що я так виходжу в кадр, а в принципі в житті. Я майже не фарбуюсь в житті, як не дивно, візажист, який не фарбується. Але я завжди з доглянутою головою, для мене це набагато важливіше. І так як в мене комбінована шкіра, то голова в мене жирниться теж доволі швидко. І я перепробувала просто мільйони сухих шампунів, перший, ніж знайшла його. І це єдиний шампунь, який навіть на мені, попри те, що, як бачите, я світленька. В мене тут, і я вам мушу сказати, що насправді через софтбокси кольор волосся трошечки темніший, ніж в житті. В житті в мене волосся ще світліше. І от навіть на мені, навіть на моєму світлому волоссі більшість шампунів сухих залишають плівку. Від цього шампуня
ніколи нема плівки, його ніколи не видно на волосі, він не наноситься якимись комками, знаєте, як бувають інші шампуні. І він, от я помила голову, зробила укладку, побризгала ним голову, і я спокійно 4, інколи навіть 5 днів можу проходити на цьому шампуні. Для мене це дуже багато, тому що якщо я не буду додавати сухий шампунь, мій максимум – це 2 дні. На другий день ввечері мені вже треба мити голову, це вже просто атас. Я не знаю, чи чутно вам буде, тут майже нічого не залишилось. Я обожнюю цей сухий шампунь. На сьогоднішній день це найкращий сухий шампунь, який я пробувала. Ну і останній продукт, який я вам хочу показати, це текстуризатор. Я не дуже люблю лаки для волосся. Максимум, що я можу залакувати, це чубчик, аби він лежав так, як мені потрібно. Але от кінці я не лакую, і при цьому я ходжу з доглянутим волоссям, знову ж таки, 3-4 дні, в залежності від того, яка в мене стоїть задача, коли я хочу його помити. І от скільки я ходжу, стільки в мене тримаються кончики, навіть без лаку, саме завдяки текстуризаторам. І ось цей текстуризатор, можете теж подивитися, скільки його залишилось. Він не обтяжує волосся, він його не склеює, він не додає йому ваги. Тобто, бачите, наскільки в мене легке волосся? От воно таке, воно живе, воно рухливе. Мені це дуже подобається, але разом з тим він додає об'єму. Волосся виглядає так, ніби його більше, хоча я не страждаю тим, що в мене мало волосся, але з цим текстуризатором здається, що його ще більше. І при цьому всьому він трошечки мені ще додає стійкості моїй укладці і продовжує її життя. І за рахунок цього я теж була дуже приємно вражена цим продуктом. Ну і останнє, що я вам хочу показати, і в мене вони досі ще запаковані, це шовкові резинки від бренду Sleep. Ось так виглядають ці резиночки. Єдина причина, чому в мене нові, це тому що старі в мене вже зносилися. Я спробувала першу резинку десь у березні місяці, і от з тих пір я помітила, що мої укладки почали жити набагато довше. Ці резинки не залишають ніяких заломів. Вони не травмують волосся так, як будь-які інші резинки. Я перейшла виключно на них, при тому, що я, в принципі, в побуті завжди збираю волосся, і більше того, я сплю завжди із зібраним волоссям. І от з цими резинками це абсолютно ніяк не впливає ані на якість, ані тим паче на мої укладки. Вони себе ведуть просто прекрасно. І от шовкові резинки в цьому році для мене стали відкриттям, тому що до цього я якось трошки жмотілась, думала, це резинка для волосся, але ні. Насправді це дійсно працює. Так само, коли я перейшла 2 роки назад на Dyson, я побачила різницю у якості волосся. Так само і тут я дійсно бачу різницю. Це дійсно продукт, який працює на користь мого волосся. Ну і по догляду це, мабуть, все. Це такі основні продукти, які в цьому році прям завоювали моє серденько, які я вже повторила або буду повторювати, і які для мене, справді були відкриттям, тому що я на жоден з цих продуктів не робила ніяких ставок. Це було просто, just for fun. Мені просто хотілося спробувати. Я спробувала, і я настільки закохалася, що винесла це у знахідки, у фаворити цього року. Ну і давайте тепер повністю переходити до макіяжу, тому що там буде дуже багато продуктів. І почати я хочу, мабуть, з найдешевшого продукту взагалі в усьому цьому огляді. Я не знаю, чи у вас на Амазоні він продається, перевірте, але якщо продається, я вам присягаюсь, ви не пошкодуєте. Це ось такий пак з 6 спонжів для макіяжу обличчя, для тонування обличчя. Вони достатньо м'які, але не настільки, щоб забирати дуже багато продукту. При цьому вони легко дуже вичищаються, при цьому вони не зношуються занадто швидко. Це теж такий момент важливий, тому що є спонжі, які пару раз ти його поправ і все, і можна викидати. З цими такого нема. І я взагалі їх випадково побачила в когось з американок, і вони настільки їх хвалили, і причому не одна американка, що я подумала, скільки він там коштує, треба спробувати. І я купила цей пак, і це вау. Тому якщо в вашій країні продаються ці спонжі, я вам від щирого серця їх можу радити. Просто неперевершений продукт, особливо за його вартість. Це прям знахідка. Але ви знаєте, що я ніколи не працюю виключно на спонжах. І в цьому році я для себе відкрила пензлі Hourglass. Я дуже довго була в тій категорії людей, яка казала, що
Ну не може таклон стільки коштувати, ну це ж не натуральний ворс. При всій, наприклад, моїй любові до рефер, я люблю саме пензлики рефер для сухих текстур. Коли я спробувала ці пензлі, ну це просто вау. По-перше, через те, що це штучний ворс, він сохне набагато швидше в роботі, це дуже сильно важливо, коли ти пізно ввечері вимив пензлі, а на ранок тобі потрібно, щоб вони вже були сухими. Ці пензлі висихають дуже швидко і це величезний плюс. Далі. Якщо ви подивитесь, ну, неважливо на будь-який з них, ви побачите, що жоден не те, що не втратив форму, жоден волосок в зайву сторону з них не стерчить, і це при регулярному використанні. Тобто зносостійкість в них, ну, дуже хороша. І тут в нас, ну, я думаю, що це метал, або це такий пластик зроблений під метал, але якщо, наприклад, зараз навіть знайду, вам покажу. 2 hours later. Якщо, наприклад, на дерев'яних ручках може ставатись ось така біда, да? Ви не застраховані від цього, то по цим пензлям я взагалі не бачу, ну саме по ручкам, я не бачу ніякого зносу. Ну, власне, як і по ворсу, але по ручкам ніякого зносу, вони в прекрасному стані. І я думаю, що за рахунок того, що тут не дерево, вони служитимуть набагато довше. Форми, знову ж таки, потрясні. Особливими фаворитами у Hourglass у мене стали пензлик у номері 4 і пензлик для тону. У мене це міні-формат, тобто тут він оригінальний, да? Але сама ручка міні. Це пензлик, який вони розробляли саме під їх тон, але я вам мушу сказати, що будь-який тон, який я наносила цим пензликом, наноситься просто фантастично. Я обожнюю цей пензлик, мені він дуже сильно подобається, і я хочу його повторити. І ось цей 4 мені дуже сильно сподобався для пропрацювання рухомої повіки. В цілому, якось так сталося, що з тих пір, як у мене з'явилась Hourglass, я навіть сухі текстури, навіть тіні полюбила наносити штучним ворсом. І я тепер серед тих людей, які розуміють насправді, чому ці пензлі стільки коштують. Так, досить вже нахвалювати Hourglass, тому що в мене є ще одне відкриття у світі пензликів в цьому році. Я до останнього вагалася і думала, чи треба мені двосторонній пензлик, тому що сушити його ось так я не зможу, адже вода буде потрапляти або в ту, або в іншу сторону. І, до речі, подивіться, що, наприклад, на відміну від Hourglass, в нього вже деякі ворсинки вибилися, але цей пензлик в мене новий, я ним скористалась, ну, типу, разів 5. Тобто я вже доходжу до висновку, що ворс у Hourglass все ж таки більш якісний, але він у Hourglass і більш м'який. Він дуже ніжний на дотик. Цей ворс трошечки грубіший. Відео перших вражень на каналі буде трошечки пізніше за це відео, але є в мене відео перших вражень, я там його показала, я, звісно, вам і сьогодні його покажу, але там я вам його показала, і я була дуже приємно вражена. З того, що я маю на сьогоднішній день, в нього фантастично зручна форма, і він фантастично прекрасно наносить та розподіляє тональну основу. Як він буде служити? Подивимось, тому що я чула багато негативних відгуків саме на те, що ці пензлі лізуть, і враховуючи, що в мене вже є ворсинки, які стирчать, ну, я припускаю, що може бути такий момент, але поки що я хочу віднести цей пензель в фаворити цього року, в мої косметичні відкриття, тому що, повторюсь, я була дуже скептично налаштована, коли його купувала, і він мене справді вразив. І зараз я вам продемонструю всі ці пензлі. Я просто хотіла проговорити спочатку, да? І тепер, коли ми перейдемо до тону, ви зможете подивитись і на те, як тон працює, і на те, як працюють пензлі. І коли я думала, який же тон в цьому році з тих, що я спробувала, став моїм найулюбленішим, я не могла визначитись. Тому що я спробувала не один тон, який в мене себе закохав. І я вирішила виокремити 3 тони, які насправді, на мою особисту думку, максимально універсальні і незалежно від вашого типу шкіри, скоріш за все, вам підійдуть. Якщо ви давно мене дивитесь, ви точно, скоріш за все, здогадалися, що цей тон буде в цьому рейтингу, його не могло тут не бути. Це сяючий тон від Маріо, але він такий, знаєте, це не сяйво-сяйво.
От є такі засоби, які прям сяючі. Тут нема сяйва. Тут є саме ефект дорогої, доглянутої, сяючої зсередини шкіри. І да, на масну шкіру, на дуже масну, скоріш за все, він не підійде, але не тому, що він поганий, тому що якщо його добре зафіксувати, він прекрасно носиться. У мене шкіра комбінована з дуже активною Т-зоною, і в мене нема проблем. Він нікуди не подівається, якщо я його якісно фіксую. А я, до речі, з тих людей, які навіть бейкінг не роблять. Тобто навіть без бейкінга він в мене носиться прекрасно. Якщо це ваша естетика, якщо ви любите доглянуту, сяючу зсередини шкіру, це найкращий тон. Він в мене не конфліктував взагалі ніколи ні з чим. І незалежно від того, в якому стані була моя шкіра чи шкіра моїх моделей, він завжди лягав бездоганно. Просто завжди. Я обожнюю цей тон. Я не знаю, що я ще можу додати по цьому тону, тому що я настільки часто його показувала на каналі, що, я думаю, більшість з вас і так знають. Другий тон, який я спробувала в цьому році, і який ще трошечки більш універсальний, ніж Маріо, тому що в нього вже натуральний фініш. Це тон ось такий від Кевіна. Він теж в мене ніколи нічого не підкреслював. За рахунок того, що він з натуральним фінішем, він навіть на масній шкірі більш доречно виглядає, ніж сяючий, тому що дівчата з масною шкірою, як правило, не люблять сяючі тони. І от за рахунок його цієї відмінності, я все ж таки вважаю, що якщо у вас більш така масна шкіра, то ось цей тон вам може навіть більше сподобатись. Він добре перекриває. Є тони, які не люблять, щоб їх нашаровували. Ці тони ви можете нашаровувати. Нема проблем не по стійкості їх, взагалі ніяких. І третій тон, який я вам хочу показати, ви можете подумати, що це Double Wear. І ні, це не він. Бо якщо ви ось так придивитесь, то на ньому написано Маріо матовий. Я на днях його розбила. Він в мене впав. Це скляна пляшка, звісно, вона розлетілася, тому в мене був інший тон, тут трошечки буквально залишалось. Я очистила повністю цю баночку і перелила сюди Маріо. Тепер в мене тут Маріо. Я не хотіла прощатися з цим тоном, тому що він неймовірний, і я знаю, що я його повторю так само, як я ось цей повторювала вже неодноразово, тому що це прекрасний, абсолютно неймовірно тон. І через те, що я сяючу версію вам показую в кожному другому відео, а цей тон теж вже дуже багато разів показувала, давайте вам все ж таки сьогодні покажу тон від Маріо. У мене добре для нього підготовлена шкіра, і я, до речі, в якийсь момент почала сумніватися, чи взяти цей тон від Маріо, чи взяти тон від Наташі. Тому що я, якщо ви бачили мій огляд, дуже хвалила тон від Наташі Дінона, тому що він ніби стримує себум. От з ним моя шкіра не так швидко жирнішає. Але проблема в тому, що все ж таки тон від Наташі, він менш універсальний, ніж цей. Він вже може якісь недоліки підкреслювати. Подивіться, наскільки він криючий. Він вже може якісь недоліки підкреслювати. Він може некрасиво лягти. І він, на мою думку, для вікової шкіри, ось цей тон, він все ж таки більш насибельний, на мою думку, для вікової шкіри і в цілому менш проблемний. Тобто, якщо з Наташею прям дуже добре треба подумати по підготовці шкіри, адже вона підкреслює, усе підкреслює, то тут, не дивлячись на те, що це матовий тон, він ніколи мені нічого не окреслював, якщо я добре підготувала шкіру. І зверніть увагу, що я наношу саме пензликом теж, від Маріо, яким сам він цей тон і наносив, коли його презентував, і все прекрасно. Коли я почала думати про найкращі консилери за цей рік, що я спробувала, я теж не змогла вирішитися, тому що є два абсолютно різних консилера, але вони обидва прекрасні, і я вважаю це найкращими консилерами, що я спробувала за цей рік. Це ось такий консилер від Наташі Дінона. Це прекрасний ультракриючий консилер, який добре лежить в зоні під очима, але ви мусите розуміти, що через те, що він криючий, якщо зона дуже активна, якщо багато зморшок або вікова шкіра, може і щось там підкреслити і так далі. Але при цьому, якщо
в цій зоні у вас такі консилери лежать добре, це прям знахідка, в нього дуже хороше перекриття. І другий консилер, в мене він, до речі, теж в двох кольорах, просто не хочеться лізти діставати, але ви можете подивитися, що в цьому вже нема половини. Це консилер від Mario. Це фантастичний консилер саме для зони під очима. Да, ви можете з ним і якісь нюанси перекрити, але за рахунок, що це підсвічуючий консилер, він вашу ось цю зону так трошечки витягне, додасть свіжості, додасть молодості обличчю, якщо можна так сказати, і він зволожуючий, він не обтяжує. І в зоні під очима це мій must have. Це найкращі консилери, які я пробувала за цей рік. Ви бачили мою шкіру на початку, ви бачили, в якому жахливому вона зараз стані. Подивіться, перекрито абсолютно все. Хіба це не магія? І при цьому подивіться, наскільки живою моя шкіра виглядає. І наступний продукт так само 1,000,000% вартує вашої уваги. І в мене навіть не було сумнівів, який продукт показати в цій категорії, тому що він просто найкращий. Попри те, що я спробувала дуже багато рідких бронзерів в цьому році, цей продукт, він поза конкуренцією. Починаючи кольором, закінчуючи текстурою, тим, як він тушується, тим, як він себе веде. Це прекрасний продукт. Упаковка важка, люксова, на магніті. Всередині не менш прекрасний продукт. І я просто в суцільному захваті від того, що він робить. І він в мене лежить знизу в запасках, тому що ось це все, що залишилось від цього продукту за десь півроку. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, наскільки він класний, наскільки часто я його хвалю. Я впевнена, що він вам сподобається. Просто не може бути інших варіантів. А от вже з рідкими рум'янами мені було трошечки складніше визначитись, адже так, щоб сказати, що я мала такий самий захват, як від попередніх продуктів. В мене немає жодного кремового продукту, але є продукт, який я дуже люблю, який хороший, просто... Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу, коли кажу, що ті продукти в мене викликають захоплення, а цей для мене просто хороший, один з найкращих, але просто хороший. І такий продукт – це ось Rare Beauty. І це прекрасний насправді продукт, це прекрасний насправді колір, дуже ніжна текстура, взагалі безпроблемна, добре пігментована. І при цьому навіть пальчика вам достатньо, щоб нанести і розтушувати. Подивіться, такий прям природній, свіжий, красивий рум'янець. Тому продукт сам по собі достойний, і я його віднесла в найкращі кремові продукти категорії рум'ян цього року. І давайте переходити до пудри. Тут не могло не бути ось цієї красуні, але це перевипущена, як ви вже зрозуміли, версія. Це нова версія цієї пудри. Проте, я розумію, чому сварять, я в цілому розумію, за що сварять пудри без тальку, але ця пудра дуже красива. І, в принципі, коли я працюю з матовим тоном, от як сьогодні, вона мені тримає цілий день взагалі без проблем. Якщо я працюю вже з якимось зволожувальним тоном, я вам нагадую, в мене комбі-шкіра, то вона починає блищати, на жаль. Але в усьому іншому вона прекрасно лежить, вона блюрить, вона фіксує. Все, що має робити пудра, вона робить. Найпрекрасні технічні характеристики, і я її справді люблю. А ще в неї такий ненав'язливий, але приємний аромат. До речі, він, коли вона отак постоїть, він все менше і менше стає, він вивітрюється, на жаль. І також в цій категорії я хочу вам показати пудру, яка не є новою на ринку, але яка є новою саме у мене. Я її спробувала лише в цьому році. Але, як бачите, вона в мене теж вже у двох кольорах. І можете подивитися, яка дирка у світлій. Найблюряча пудра, яку я пробувала в своєму житті. Вона дає шалений розфокус. Ви знаєте, які в мене мішочки під очима. Це моя найголовніша проблема, з якою я борюся все своє життя. Це генетичне. Я нічого з цим не можу зробити. І це єдина пудра, яка дійсно здатна зробити магію під очима. Тому в кінці макіяжу, коли буде вже закінчений макіяж, я вам продемонструю, що вона робить. Тому що це щось феноменальне. Саме це змусило мене придбати ще одну в більш темному кольорі. І я знаю, що я буду повторювати ці пудри, тому що вони неймовірні. І також тут не могло не бути фаворита усіх моїх часів. І просто подивіться, як вона вже виглядає всередині. Я спробувала цю пудру не в цьому році. Я спробувала її раніше. Я в цілому фанат навіть цих лімітованих палітр від Hourglass. В мене вони теж є. Ці пудри
але їм нема аналогів на ринку. От щоб не казали блогери, щоб вам не розповідали в інтернеті, настільки красиво, вуально підсвічувати шкіру, як ця пудра, не здатна жодна інша пудра. І я віднесла її сюди по одній простій причині. В моєму житті немає жодного макіяжу, який би я хоч десь не шліфанула цією пудрою. Може бути людина з дуже масною шкірою, але ти все одно дивишся, що десь можна додати красиве сяйво, і шкіра виглядає зовсім по-іншому, вона виглядає живою. Я не роблю макіяжів, не використовуючи підсвічуючих пудр Hourglass ніколи. І саме через це вона тут теж є. Ну і далі буде категорія, яка для мене була найважчою, і не тому, що я спробувала дуже багато продуктів, а тому, що я не пробую продукти нові в цій категорії, і це продукти для брів. Але потім я згадала, що був один олівець, який я спробувала і який мені дуже сильно сподобався. Я його відносила у фаворити навіть. Це олівчик від Bobbi Brown. Він мені подобається трошки менше, наприклад, ніж олівчик від Huda, але це класний, дійсно класний олівець. І також я думала про гель для брів. Подумала, що мільйон перший раз на цьому каналі мені доведеться показувати Benefit. А потім згадала, що у мене нещодавно була розпаковка. Її ще нема на каналі, ви побачите її пізніше. І ось там був ось цей гель. І він мене настільки приємно вразив, що я подумала, що у відео, де я розповідаю про продукти, від яких я нічого не очікувала, і вони мене приємно вразили в цьому році, він має потрапити. У мене не слухняне волосся, і гель, який тримає волосся, для мене вже хороший гель, тому він став для мене відкриттям. Але якщо його порівнювати, наприклад, з Benefit, то Benefit – це такий, ви от тільки нанесли, він одразу скопився, і він одразу у вас все класно тримає. Цьому гелю треба трошки часу, не чіпати брови, поки він зафіксується, але коли він зафіксується, він тримає. Не залізобетонно, але тримає навіть неслухняне волосся. І тому, власне, цей гель теж в цьому рейтингу. І тепер можемо повернутися до сухої корекції. Якщо ви давно дивитесь мій канал, я впевнена, ви здогадаєтесь, який сухий бронзер я вам зараз покажу. Але для мене це дійсно відкриття цього року. Це найкращий сухий бронзер в моєму житті. Ну, він може поконкурувати хіба що з Hourglass. В нього настільки ж вуальна, тонесенька текстура. При цьому він підсвічує, блюрить, створює ефект здорової, красивої засмаги. Він, до речі, для мене є таким, знаєте, аналогом бронзера Gucci, якщо можна так сказати, практично ідентичні. В них такі самі золоті, навіть по розміру такі самі блискітки у складі. Вони обидва підблюрюють, але цей бронзер я набираю, бачите, от навіть на пензлик Hourglass, на будь-який пензлик, взагалі з ним не запарююсь, наношу як-небудь, і він працює. В той час, як з бронзером Gucci, мені треба прям паритися, мені треба думати, чи аплікативними рухами наносити, чи потім розмашистими, як саме наносити, на який саме пензлик. І це для мене не окей. Можливо, тут не така лакшері упаковка, як у Gucci, але якщо порівнювати наповнення, цей бронзер для мене в мільйон мільярдів разів краще, тому що Gucci я взагалі віднесла до антифаворитів. Це було моє розчарування року. До речі, якщо ви захочете, напишіть в коментарях, я зніму ще відео найгірші. Так от, повертаючись до теми, якщо ви захочете, напишіть в коментарях, я зніму відео ще з найгіршими продуктами, які я спробувала за цей рік. Тому дайте знати в коментарях. І ще продукт, без якого не могло не бути в цьому відео, який я вам теж неодноразово показувала, але для мене він теж став відкриттям цього року, тому що я ніколи не купую ті самі рум'яна просто в різних кольорах. Я обираю пробувати різні текстури, різних брендів, мені завжди цікаво спробувати щось нове. І це єдиний бренд, єдиний випуск, який в мене є в двох різних кольорах. Це ось такі рум'яшка від Armani. Вони такі самі, як і бронзер, такі самі, як і продукти сухі від Hourglass, вуальні, тонесенькі, дуже красиві. Але при цьому в цих рум'янах майже нема блиску, як такого, і блиск є не в усіх. Але при цьому всьому вони прекрасно блюрять шкіру.
Вони роблять шкіру відпочившою, вони роблять шкіру доглянутою. І за це все я їх дуже люблю. І так як на моєму обличчі дуже багато почервонінь, я хочу вам показати ще один продукт, який, взагалі-то не для цього призначений. Це ось такий олівчик від Makeup Forever, і він у 608 номері. Я до цього пробувала олівці в дереві від них, і мені завжди вони подобались. Але, хороші олівці. Проте ось цей колір, він унікальний. Я не знаю жодного аналогу. Якщо ви знаєте, напишіть, я залюбки скористуюсь аналогом і порівняю. Тому що я не знаю жодного аналогу цьому кольору. І я почала для себе відкривати те, що у них олівці дуже багато є справді унікальних по кольору. Цей олівець конкретно в цьому кольорі, повторюю, 608 номері, він фантастичний. І тут не могло обійтись без олівчика, який вам теж мільйон разів показувала, але який став для мене справді відкриттям року, який я використовую для малювання стрілки, для слизової, для міжвійки, для розташованої стрілки. В нього дуже хороша стійкість. Це гелевий олівець, але при цьому він класно тушується, він дає час попрацювати, він дуже стійкий, в нього прекрасний колір. І це олівець від Kiko Milano у 19 номері Бургунді. І я після цього олівця купила на пробу ще один колір. Він в мене лежить поки що запакований на все обличчя перших вражень. Скоро буде, сподіваюся, скоро назбираю продуктів, буде розпаковка і там його покажу. Самі цікаво спробувати в інших кольорах, але саме ось цей в 19-му, це фантастика. Подивіться, наскільки одразу заграло це око. І найбільше мені подобається, що в нього настільки вдалий колір, що він витягне і підкреслить будь-який кольор очей, тому він тут. І я готова перейти до палітр тіней, однак в мене було відео на каналі про 20 палітр, які я спробувала за цей рік. Тут буде посилання, можете піти подивитись. Однак, хоча я сама собі казала, я в цьому році більше тіні не купую, я купила. І це було одна з найкращих палітр в цьому році. Якби я зараз створювала цей рейтинг, вона, мабуть, війшла б в топ-3. І це палітра від Dior. Вона в мене була у відео з першими враженнями. Ви побачите огляд на неї, на кожен колір. І, мабуть, саме через це я сьогодні не хочу вам показувати, для того, щоб вам було потім цікаво дивитися у перших враженнях. Але також в мене тут ось така палітра від Tom Ford. Вони нагадують мені Cream Powder від Наташі Дінони, але це чудова абсолютно текстура, неймовірна. В мене є огляд на цю палітру з кожним окремим кольором. Я робила її тест-драйв. Сходіть, подивіться, так само залишу тут посилання. І в тому огляді я знайшла дюб. Там навіть кольори практично ідентичні. Так що в цій палітрі Tom Ford є дюб. Можете дізнатись у відео який, але це не робить її гіршою в моїх очах. Це моя улюблена матова палітра від Тома. Подивіться на цей ніжний жіночний макіяж. Я в захваті просто. Обожнюю цю палітру. Вона справді для мене стала відкриттям року. І наступний продукт, який, я думала, що він мені сподобається, але я не думала, що він мене вразить, тому що я пробувала в своєму житті, починаючи з спешалами від Pat McGrath, закінчуючи неймовірними спарклами від Тома. І я думала, віддати шалені гроші за однушку спаркла, навіть в красивій упаковці. І от в цьому році я знайшла цей спаркл по хорошій ціні, з хорошою знижкою, і подумала, ладно, я давно сумніваюсь, якщо не сподобається, продам. Це той самий Moonstone від Bobbi Brown, про який всі говорять. І вживу це набагато красивіше. Я сама не очікувала, що він мені настільки сподобається. І він дуже сильно подобається ще і клієнтам. Це дуже тонкі, дуже делікатні блискітки, які створюють вологий, дорогий ефект на повійці. Цей спаркл в більшості випадків в мене навіть не сипеться. Це дуже красиво, це дуже жіночно. Я обожнюю цей спаркл, і він справді став для мене відкриттям. Тому що я розуміла, що він буде красивий, але я не думала, що він настільки мене вразить. І якщо ми будемо говорити за туш, то я теж її мільйон разів вам показувала на каналі, тому що це єдина туш, яка мене дійсно вразила в цьому році. І це ось ця туш від Lancome. І як ви можете бачити, вії в мене
такі собі, і це вони зараз після кьорлера. Тобто вони в мене ще і ось так. Вони в мене не просто рівні, вони в мене саме опущені. Ця туш не обтяжує вії, і тому, як я їх поставила кьорлером, так вони і будуть стояти. Ця туш додає об'єму, але при цьому і довжини, що критично важливо на моїх віях. Вона в мене ніколи не обсипалась, вона в мене ніколи не відбувалась. І от ця туш завжди створює розкішний ефект на моїх очах. І саме через це я її з відео у відео вам ношу, показую, порівнюю всі інші туші саме з нею, тому що вона найкраща туш цього року, але, можливо, і навіть всього мого життя. Ну і ми не можемо закінчити макіяж обличчя, не використавши хайлайтер. І я б хотіла показати вам два хайлайтера. Один рідкий, один сухий. І я думаю, що з сухим ви теж здогадалися. Для мене хайлайтери Bobbi Brown в цьому році стали відкриттям. Я спробувала 3 різних хайлайтера, але продала усі, окрім цього. Це у відтінку Pink Glow. І це фантастично красивий хайлайтер. Він зараз входить в 3 моїх найулюбленіших хайлайтери, в принципі, які в мене є. Тому тут не могло не бути його, тому що це знахідка не тільки цього року, а всього мого життя. І ще один хайлайтер. Ви детально побачите на нього огляд у «Усе обличчя перших вражень». Це ось такий хайлайтер від Chanel. Багато моїх колежанок його хвалили. Я все не наважувалася, але потім наважилась і зараз не пошкодувала жодного разу. Це неймовірно красива текстура, яка дає, от подивіться, це дуже вишукано. Ну і ми перейдемо до губ, але це ще не остання наша категорія, тому що в нас ще будуть парфюми. І серед губ для мене стали відкриттям олівчики в дереві від Anastasia Beverly Hills. В мене вони у відтінку Taupe і у відтінку Карамель. Той, що тепліший, ось цей, це Карамель, і Taupe холодніший, але це не тауповий відтінок далеко, він такий теж з теплинкою, тому якщо ви холодненька, то, скоріш за все, це не ваш варіант. Мені здається, в неї там всі олівчики, які є в цій серії, вони всі такі тепловаті, американська косметика. Але якщо ви приблизно мого типажу, придивіться, це класні олівці. Я Карамель, мабуть, вам не буду показувати, бо вона зовсім вже не універсальна для більшості. А от цей другий колір прям красивий. Чим вони мені подобаються? Це саме кольорами і їх легкістю в роботі. Вони мені нагадують Make Up For Eva, але все ж таки у Make Up For Eva кольори більш унікальні насправді. Проте ці олівці мені теж дуже сильно подобаються. Це просто, знаєте, любителям коричневих губ присвячується. Ну і коли я думала про категорію для губ саме у якості помад, бальзамних помад, блисків і так далі, я чесно вам скажу, я дуже сильно губилася, тому що більшість продуктів, які я спробувала в цьому році, мені сподобались. І вибрати щось одне, сказати, що це було феноменально, було доволі складно. Я думала і вирішила, що хочу вам показати продукт, який я вам вже показувала на каналі, але після цього про нього не згадувала. Я хочу виокремити ці 2 блиски. Я пробувала різні продукти для губ від Tom Ford, але ніколи не пробувала блиски. І перше, що я хочу зауважити, тут в нас 5,5 мл. Це дуже велетенський об'єм, буквально. Вам вистачить його дуже надовго. По-друге, це неймовірно красиві кольори. В мене це у відтінках Sunrise Pink і Aura. Мені ці кольори фантастично подобаються, але Aura може вибілювати губи, якщо у вас активний колір. А от Sunrise Pink такий красивий, ледь теплий колір, підійде більшості. У них дуже комфортна, насправді, формула. І, як у більшості люксових продуктів для губ, навіть якщо це не стійкі продукти, вони доволі стійкі. В мене ці блиски переживають каву. Я спокійно можу попити каву, і вони не сходять до кінця. Звісно, вони не тримаються на 100%, не залишиться у вас після кави 100%, але губи все ще будуть зволожені і все ще будуть блистіти після них. Це для мене показник люксовості продукту. Я вважаю, що люксовий продукт і має так себе вести. Він має бути максимально стійким, наскільки це можливо в його формулі. Ось так Aura виглядає в комбо з олівчиком від Анастасії. І, як на мене, це дуже жіночно. Тож,
Ось такий макіяж в мене вийшов продуктами, які стали фаворитами в цьому році. І я хочу ще зробити бонусом парфюми, які так само стали фаворитами. І деякі з них я хочу не тільки забрати з собою в 2026 рік, а навіть придбати. І я хочу почати з найбільш літнього парфума, який тільки можна уявити. Це ось такий парфум від Tom Ford. І він для мене, я не вмію описувати аромати, я одразу скажу, я просто буду вам пояснювати, як я це відчуваю. І от я цей парфум відчуваю як відпустку, як засмагле тіло, як сонце, тут є щось кокосове, да? Як щось таке тропічне, як десь ти біля басейну лежиш, і от прям хочеться пахнути чимось таким. І за рахунок цього я хочу його придбати саме ближче до літа повнорозмірним, тому що я його купила туди ближче до осені, і він мені настільки сподобався, що я досі від нього в захваті. Але єдине, він взагалі не стійкий, я десь через 3 години перестаю його взагалі відчувати. Проте заради справедливості я будь-який парфюм на собі перестаю відчувати. Деякі парфуми там я можу перестати відчувати за 5 годин, цей найшвидше я перестаю відчувати. Другий парфюм, який став моїм фаворитом в цьому році, але, як виявилось, я цей парфюм чула на мільйоні інших людей, проте не знала, що це саме він. Такий, знаєте, це квітковий, це дуже ніжний, це дуже жіночний, це дуже вишуканий парфюм. У мене цей парфюм асоціюється більше з весною, коли починає розпускатися магнолія, коли починає квітнути сакура, коли все починає оживати. Цей парфюм, от такі асоціації він в мене викликає, і я теж його дуже сильно хочу повторити вже в повнорозмірному, туди ближче до теплої пори року, тому що я насправді залишилась в захваті від нього. Ну і ще 2 парфуми, які я вам хочу показати, і це вже чоловічі, можливо, вам знадобиться когось порадувати. Перший це навіть не стільки чоловічий, скільки унісекс, проте це був один з улюблених парфумів Майкла Джексона. Але я знаю, що жінки його теж носять. І от мені більше подобається, як цей парфум розкривається саме на чоловіках. Він такий, знаєте, не агресивний, не такий, от є прям дуже маскулінні парфуми, цей не такий, але він достатньо має характеру в собі, щоб на мій смак не дуже підходити жінкам, проте він м'який. І я не знаю, чи це пов'язано з тим, що це різні парфуми Том Форда, чи це пов'язано з тим, що цей парфум носить мій чоловік, але цей парфум тримається цілий день. Мені він дуже сильно сподобався, чоловіку, в принципі, він сподобався теж, і, можливо, він так само сподобається і вам. І останній парфум, який я вам хочу показати, і до мене тільки зараз дійшло, що в фаворитах опинились 2 парфуми Том Форд і 2 парфуми Армані. Уявляєте? Це ось такий парфум від Armani. Ну, він пахне чоловіком, він пахне таким сексуальним чоловіком, я б сказала. І він особисто для мене навіть цікавіший за парфюм від Tom Ford, тому що це такий просто, знаєте, більше як повсякденний, такий легкий, просто аби від тебе класно пахло. А оце вже такий, знаєте, на побачення, ввечері в ресторан, або там, коли ви залишаєтесь вдвох з коханою людиною, і от коли від нього настільки пахне, для мене це прям з усіх парфумів, якими зараз користується мій чоловік, це мій самий улюблений. Я точно йому подарую повнорозмір, тому що неймовірний просто аромат, і я його обожнюю. Ну і, власне, це все. Ось таке дуже довге відео вийшло. Я сподіваюся, я вас не втомила. Я сподіваюся, ви додивились до цього моменту. Я хочу вам побажати класного свята. Я хочу вам побажати спокійного початку року, тому що в наших реаліях, насправді, мабуть, спокій та мир – це перше, що приходить на розум, що хочеться побажати. Ну, а далі всього, чого ви самі б хотіли. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що дивитесь цей канал. Для мене це дуже важливо. І так само буде дуже важливо і приємно, якщо ви поділитеся своїми фаворитами. Можливо, мої і ваші фаворити співпали.
теж дайте знати, мені буде цікаво почитати. Або навпаки, щось з того, що я вам сьогодні показала, вам не підійшло. Теж обов'язково напишіть, бо скільки людей, стільки думок. І інколи я для себе, коли купую якийсь продукт, рішення приймаю на основі різних відгуків, тому що всі ми різні і так більш цілісно можна скласти картину. Тому теж обов'язково дайте знати. А я кажу вам, побачимось вже в наступному році, як завжди, на моєму каналі. І па-па!